Колеги, ви на каналі Матковивідна пасіка АМГ, плідні-неплідні бджоломаточки у нас. Проводимо такий от дослід. Цікаво буде подивитись. Значить, дві вощинки. Одна стандартна, недорога вощина, по 200 гривень кіло на даний момент. Це катина, тому що вона при плюс 16, плюс 18, вона гнеться. Друга вилита вощина із забрусного воску. Мені колега переслав. На пробу одну штучку, пару штучок у мене. Вона важче, вона десь 100 грам важиться, а ця важить трошки менше, 80 грам. І ми будемо це тестувати в альпійському вулику на маленьких рамочках. Такий от у нас шаблончик, якраз під альпійські рамочки. І ми зараз спробуємо розділити. Постійно якраз ділить на 5 частиночок. І поставимо дві рамочки одночасно на відбудову і подивимося, яку краще відбудують. Ну от ми розділили листочок вощини цієї з забрусного воску, з пасічного воска, можна сказати, ну чистий забрусний воск. І обична куплена вощина, недорога. От вона так ділиться не на 5, а на 4, вона поділилася, частинки для альпійця. І такі полосочки залишилися, відходи. І так беремо дві рамочки, навощуємо. Значить, навощується воно в пропіли, вставляється в пази. Якщо вийде в реальному часі, я спробую вам показати. Вставляємо в нижній пазик і в верхній. От так от ставили. Прекрасно тримається. Так. Це посуємо зараз так. Прекрасно тримається вощинка. І цю так само зробимо. От так от ставилась вона. Тримається в пазіку гарно на цю альпійську рамочку. Ну і поставимо їх на відбудову зараз. І так, ми зробили їх. Для кращого розуміння я взяв по дві. Дві рамочки з забрусного воска, з товстішої пластини, важчої. І дві рамочки з недорогої вощини, обична покупна вощина. Ставимо їх, значить ці будуть з лівої сторони обична вощина, з правої сторони дві забрусний віск. Поставимо їх в альпієць, зараз ми це зробимо з вами. Ось наш альпієць розвивається. Що ми зробимо? Ми, нагадаю, лінія B76 AMG, по-моєму, ложимо ганіманочку, щоб матка не вискочила сюди, не почала сіяти. Ставимо цей корпус. Так. І ставимо рамочки справа. Запрусна вощинка зліва. Ліва покупна. Трішечки я ширше дав на міліметр. Значить, заодно цвітуть кульбабки, і ми є якийсь взяток, і бджоли, можливо, будуть будувати. Тобто язики вже тягнуть. Так, і потім зверху закриваємо все це діло. Ось ми перекриваємо, тобто тепло утримуємо. І ставимо корпуса обичні вже на пленку, тобто бджоли не будуть мати прохід наверх. Ну от, подивимося, який буде результат, які будуть рамочки перші будувати, цей наш корпус. Подивимося, які будуть рамочки перші будувати, які другі. І як будуть будують вощинку гарно. Поснімаємо результат. Так, ну ще, щоб пересвідчитись, яка ж вощина краща, значить, ми проведемо такий теж експеримент, ще один додатковий. Помімо того, що ми кусочки ставили в альпієць, це покупна вощина, недорога, сама недорога. А це з забрусного воска вилита вощина, вона тверденька така, я її положив на сонці. Тому що наващувати буду каточком пару рамочок зараз, на побистріше так. Вона трошки прогріється, ось вона прогрівається і стає такого кольору, бачите? А так, то вона такого матового, стає матового кольору. Ну от ми зараз трошки її нагріємо, бо вона вилита, щоб каточок її взяв. Навощимо дві рамочки і поставимо в одну сімейку, вона вже почала тягнути язик. Тобто готова строїть, будувати вощинку. Взяток з кульбабки жовтенькі. Ось такий буде зараз ще дослід у нас. Так, ну як можна бачити, вилита вощинка із забруса на сонці стає прозорою, а тут де ще холодна вона, такий в неї колір. Так, сподіваюсь, гарно видно. Сонце я не сильно бачу. Блищить екран. Ну, в общем, прогріваємо вощинки.
Так, ну от, вощинки прогрілись. Ця трошки більш оранжева, а забрусна жовтіша, виходить. Це покупна, хто із нас, може вони ще і барвник почали додавати. В общем, ну не знаю, це моє припущення, може бути це так, що у них теж якісна хороша вощина покупної. Значить, навощуємо. Так, навощили ми забрусну лощинку вилиту, значить, і її ж полосочками прикріпили на всякий випадок. От сюди взяли. І зараз будемо ще покупну навощимо. Так, ну от ми їх навощили. Це у нас покупна лощинка. В неї такий сіренький рамка, верхній брусок. А це забрусна лощинка. Червоненький такий прополіс. Буде червоненький. Ми зараз підпишемо. Так, підписав цю, де була забрусна лощина, буква В, ось о, наша. Ставимо зараз у вулик її. Поставимо в один вулик з двох сторін клуба. Переглянемо нашу сімейку, яку будемо ставити ці лощинки. От вони такий язик вже почали тягнути, я призівав трохи. А зараз ми достанемо цей язик і по дві сторони поставимо лощинки. Да, тут наша маточка F1, карніка S68 чи 67. Вони в одному уліку були, я там метки просто перепутав. Ну я для себе так дивлюсь, на точку баква. Це карніка на баквості, обльотана, можна глянути. У них прекрасні пчолки. Углова сурика. Зараз попрацюємо. Витягнув цей язичок, що вони тягнули. Трутня. Маска вже засіяла. Просто трутня і засіяли. Ми його вибираємо звідси. Ну що ж, колеги, дамо фору покупній вощині. Ось вона покупна. І ми її ставимо в цю сторону, де був язичок. Сюди поставимо. А з цієї сторони поставимо вже забрусну вощину. Зараз зділимо рамочки. Ось пішла наша перша рамочка розплодіка, можна глянути. Гарненька маточка сіє на виході, трутня вже підсіяла. Вже деякі лазять. Ну от вони почти всі такі, п'ята рамка розплода, печатний. Виходить розплод, піргою засипають. А такий. Розплодик красивий, тут пірга вже пішла. Так, ну і тут з краю ставимо нашу лощинку вилиту з буквою В. Ставимо сюди. Все, зараз припинимо рамочки, закриваємо вулик. Потім подивимося. Поставили рамочки по краям, нічого не змінюємо. Лощинка, тут лощинка, мікроклімат так, як і був, закриваємо. Бджоли щось прямо на телефон летять, руки не трогають, щось не подобається жужжить, видать. Ну все, закриваємо. Так, і кришкою. І будемо далі дивитися. Ну що ж, колеги, пройшла одна доба, і ми зараз заглянемо в цей вулик, як же ж вони відбудували лощинки. Нагадаю, ставили одну лощинку із забрусного воска вилиту, а друга лощинка недорогий, бюджетна лощина, обична, куплена. Зараз подивимося. І так, відкрили ми вулик. Подивимося, зараз трошки на них подимемо, щоб вони вийшли чуть-чуть. Ну він, звісно, ще на 12 рамочника не дотягує, але ж бджоли вже будували язик. І ми на цьому місці поставили тут звичайну лощину, по-моєму, дали їм фору. Подивимося через добу. Так, лощинка частково відтягнута. Це звичайна покупна лощина. Бюджетна. Частково відтягнули. Ну тут була у них фора, тут вони тягнули язик на цій стороні. З цієї сторони ще нічого. Так. Дивимося на цю сторону, тут вощина вилита була з забрусного воска. Так, з цієї сторони також нічого, тільки починають, ви бачите,
такі ходики вони зробили. Не ходики, а такі побілочки легенькі. Прикріпили гарно до бруска. А з цієї сторони, о, також почали тягнути потихеньку. Через добу майже однаково. Ну, я ж кажу, що сімейка, зараз весна, 2 травня. От вона почала тягнути язик, але, звичайно, ви бачите, що клуб держиться на 10 рамках. А 11-12 мужчинка по краям стоїть. Ну, через сутки такий стан. Будемо знімати далі. Так, пройшло 2 суток. Переглянемо, як цю вощинку далі будують. Зараз відкриємо і подивимося. Так, трошки похмуро і дощик накрапає. Так, ну от наша звична магазинна вощинка. Бюджетний ековаріант, 200 гривень кіло. Так. І почали з цієї сторони вже будувати. А тут чуть трутня, тому що крайня рамка. Ну от бачите, це бджоли виростають і розширюються, і вощину будують заодно. І зараз цю я витягну. Так, і ось наша вилита вощина із забрусного воска. Тяжеліша, яка важча трохи. Ось така сама картина. Схожа картина. Можете самі оцінити і зробити висновки. Це з іншої сторони. Ага, тут теж почали будувати, тільки менше на цій стороні. Ну, але з тої сторони, нагадаю, вони тягнули язик там. Не звикли розширятися в ту сторону. Пчолки крупні, хороші. От так от. Зараз ще глянемо, може, в піс. Так, ну тут 2 сутки і бджоли. Я убрав поганіманку, не хотіла сюди нічого робити. І зараз вони нічого не будують. Ні одну, ні другу. А другу тільки трошки. Я навіть рамку розплода підняв. І вони щоб вийшли. Печатний розплод. Поки що такі результати. Ну, зараз глянемо, я там ще одну вощинку кидав внутр. Так, кидав одну вощинку внутр, глянемо зараз на неї. Отак от. О, отак от почали будувати із цієї сторони. Значить, що ми зробимо? Ми зараз, щоб цей експеримент якось трошки зіначить, раз вони не хочуть зверху будувати, я витягну цю вощину, зараз трусну пчол, і поставлю одну магазинну, куплену вощину, а другу, одну дешеву вощину, а другу з забрусного воска сюди, через рамочку. І будемо таким чином через сутки подивимося, як відбудовують, щоб ми зрозуміли. І завтра включимося. Ну, такий стан, завтра ще до... оновимо експеримент, тому що ну, не вийшло бджол наверх виходить і відбудовувати через ганіманочку не хочуть. І нектарчик не хочуть наверх нести. Так, ну що ж, 3 сутки. Подивимося, як будують вощинку з забрусного воска і з бюджетної вощини за 200 гривень кіло. Зараз я відкрию вулика і подивимося ці 2 рамочки додам тут і в альпійці як будують. Так, відкрили нашу вулика. Я зараз на них подимлю, щоб мені легше було глянути. Такий купив димарик собі з нержавійки. Недорого, 200 чимось гривень. Хорошенький. Ух ти. Був в мене завжди з чорного металу, вони прогорають за сезон, за 2. Прожавіють. А це взяв нержавійку, ще й недорого. Так. Так. Подимили. І глянемо, значить, тут у нас куплена бюджетна вощина, а тут букви В ми позначали, да, ось вона ця буква В. Вощина з цього забрусного воска вилита. Дивимося бюджетну вощинку, 3 сутки. О, яка красота, дивіться. Супер, ну, може ще й матка вискочила. Ні, поки ні. Чотенько все ровненько, да, і теж трутня трошки строїть. Так от. Це з цієї сторони ще до рамочки, а від стіночки також, дивіться, почти всю витягнули на 1/3. І теж трошечки трутня, ну, чуть-чуть вони так ділають. Її треба було, може, в центр вже вкидати. Так, тепер дивимося вощинку вилиту з... От я замітив до цього китайського телефона, що я знімаю, бджоли, блін, на нього кидаються. Може він якийсь сигнал сильніше дає.
Так, вощинка з забрусного воска. Треті сутки. Вилита вощинка. Так. Гарненько також почти всю відстроїли. От. Красотища. От так от. І з іншої сторони від стіночки. Ну тут хуже. Я не скажу, що вона гірша, просто тут вони язик тянули і ми дали фору бюджетній вощині. А тут, може, вони на цю сторону не привикли ходити. Ну, я її зараз закінчую цей дослід, зробимо зараз якісь висновки. А цю вощинку я так розверну, щоб також достраювали. Тут вони також почали будувати. Ну, я її ще й так поставлю їм, щоб уже була. І ці вощинки треба вкидати в центр, щоб засівала матка вощинку. Ну що ж, колеги, так, а ще у нас цей ми глянули, ще альпієць глянемо. Так, зняли ми альпієць. Подивимося. Значить, що ми робили? Ми ставили. Ще ще цей корпус я приберу. От сюди ми ставили покупна вощинка, а сюди ми ставили вилита вощинка. На сутки, по суті, виходить. Покупна вощинка 0. Не захотіли строїти. Вилита вощинка з забрусного воска. О, відтягнули. Пожалуйста, тут різниця є. Бачите? Тут вони, значить, їм сподобалась більше вилита забрусна вощина, і в альпійці вони відбудували. От такий результат. Попробуємо поміняти місцями. Ну, я вже знімати не буду, мені вже все очевидно. Бачите? Так. Що у нас в цьому корпусі? Так. Тут вони добудували, мабуть, так? Да? Добудували потрошечку. Два розплодіка вверху. А тут теж починають будувати потрошечку. Ну, от такі от висновки. Зараз ми її закриємо. Ну що ж, колеги, ще одну минуточку моїх роздумів і закінчуємо відео. Ну, як я подивились ми на ці результати від будівлі вощини, магазинна покупна і забрусна вилита вощина. Значить, особливої різниці так і не видно на перший погляд. Тобто і ту будують, і іншу будують добре. Єдине, що слід зазначити, те, що все-таки забрусна вощина буде зроблена з вашого воску. Ви можете контролювати цей процес, який там воск, чи ви забрусний віск, там чистий, такий. От, ну, наприклад, ви з рамок з перетоплених чорних будете окремо, а забрусний окремо, і робити цю вощину. Тобто ви можете контролювати оборот воску в себе на пасіці. Так, звісно, якщо у вас пасіка продає пакети чи бджолосім'ї, то особої різниці, мабуть, і нема. Будують і ту вощину, і вона вся уходить з вашої пасіки, продається. Тому, звичайно, рішення приймати вам. Ми з вами лише подивилися, як бджоли будують цю вощинку, і ту, і іншу. Але, от бачите, альпієць вибрав все-таки забрусну, і першу відбудував. А ту взагалі не тронув покупну. На додановські рамки, тут в теплому уліку в цьому вони будували і ту однаково. Навіть покупну краще побудували. Тобто, висновки зробить кожен сам. Єдине, що слід зазначити, я, звісно, сказав, що з забрусного воска ви контролюєте, який воск ви там в себе на пасіці воскообороту, який маєте. Але ж також слід вдуматися, і це лише в тому випадку, коли ви самі її робите, або самі стоїте кожен крок. Ви цю вощину розтопили, викатали, забрали. Тобто ніде немає ні одної утечки, як то кажуть. Якщо ви віддали її, і вам завтра її зробили і передали, ну, тут уже репутація виробника, як то кажуть. Поэтому дивіться саме, якщо є повний контроль. В нашій ситуації, в нашій країні потрібен такий повний контроль. Або ж самим її робити, тоді, звісно, звичайно, з вашого воска, з забрусного буде кращий варіант. Так, така моя думка. Кожен сам робить свої висновки, яку вощину йому робити, чи забрусного воска, чи покупну. Ми лише познімали це відео, як бджоли реагують на це. Дякую вам, колеги. Значить, підписуйтесь на наш YouTube канал. Плідні, неплідні бджоломаточки, маточки F0. Ось ще один клієнт дзвонить.
цікавиться матками, мабуть. Так що будемо закінчувати це відео. Пишіть ваші думки в коментарях. Підписуйтесь на наш YouTube канал, заходьте на сайт pasieka.in.ua. Дякую вам.